Захищати батьківщину та її громадян від пожежі надзвичайних подій завжди було благородною справою. 17 вересня країна відзначила День рятівника. В Бориспільському районному управлінні МНС України привітали працівників із професійним святом. Шановні рятівники, шановні ветерани, я хотів би привітати вас від імені Бориспільської міської ради, виконавчого комітету з цим професійним святом, Днем рятівника, бажати вам щастя, здоров'я. Саме головне, щоб ваші сім'ї вас проводжали на роботу і завжди зустрічали вдома. День рятівника припадає на 17 вересня, тому що саме цього дня Православна Церква вшановує Пресвяту Богородицю Неопалима Купина. Цей чудотворний образ, як і рятівники, захищає людей від пожеж та іншого лиха і допомагає їм у тяжку хвилину. Привітав рятівників і священнослужитель Свято-Миколаївського храму отець Іван. Нема більшої любові, коли брат за брата віддає своє життя. Ці слова відносяться до вас, тому що в лиху хвилину ви йдете на допомогу людям. Ви спасаєте їхнє життя, ви, як вже було сказано, рятуєте їхнє майно. І тим же самим ви служите не тільки народу, але й Богу. Відзначили важливість роботи бориспільських спеціалістів представники влади з міста, району та області. Надіслали вітальні листи губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк та начальник головного управління МНС у Київській області Володимир Муха. Найкращі спеціалісти отримали нагороди, подяки та подарунки. Лія Бурлака, Володимир Сисько, новини, телеканал Бориспіль.